Пані Ольга, як і сотні інших українців Донбасу, вимушена переселенка. Приїхала на Закарпаття ще у 2014 році, коли на Сході розпочались активні бойові дії. Рак молочної залози жінка виявила ще у себе на батьківщині, однак розпочати лікування через війну так і не змогла. Я обнаружила у себя опухоль в груди. Обратилась в свою городскую больницу. Меня направили в Краматорский онкодиспансер. Я в этот день как раз, я уже не помню, по-моему, был уже январь месяц или февраль. Но уже война у нас была в самом разгаре как раз. Летали грады, постоянно под бомбежками. Мы боялись, в страхе. Мы не знали, что нас ждет и как мы будем жить дальше. Сьогодні жінка пережила вже 3 хірургічні втручання та стоїть на обліку в обласному онкологічному диспансері. Мета лікарів закладу – зберегти пацієнтці груди. У мене склонність к опухолям. І вже після, коротше, я вже 3 онкологічних операції на груді перенесла. От останній, 21 день пройшов. Я сьогодні прийшла к Андрію Васильовичу, щоб він мені назначив дальнейшее лечення. Хіміотерапію или лучевую. Но сказали, поки лучевую терапію проведуть. Приклад пані Ольги – це не всі страшні наслідки раку молочної залози, розповідає керівник обласного онкологічного диспансеру Андрій Русин. Хвороба має 4 стадії, і чим довше жінка не виявляє її або ж не проходить огляд в лікаря, тим небезпечнішою вона стає. Ранні стадії захворювання лікарі успішно виліковують. Чого не скажеш про 3-ю, а особливо 4-ю, яка призводить до летальних наслідків. На сьогоднішній день все ж таки є відсоток певний до 30 пацієнток, у яких хворобу виявлено в пізній стадії. Це говорить про те, що 2-3 роки пацієнтка не зверталася до лікаря, не займалася самообстеженням молочних залоз, і виявити цю недугу було складно або неможливо. Сьогодні в Закарпатському обласному онкологічному диспансері функціонує мамологічне відділення, в якому застосовують сучасні методи лікування – хірургічне, хіміотерапевтичне, а також променеву терапію. Лікарі в першу чергу намагаються проводити органозберігаючі операції. Наш диспансер є один із провідних в плані виконання органозбережних операцій. Я це сам започатковував в диспансері і очолюю напрямок мамологічний. У нас створене мамологічне відділення нарешті. І я вам скажу, що за рік ми вже відчули позитиви від створення цього відділення. Згідно статистики, цього року на Закарпатті офіційно зареєстровано 226 випадків захворювання на рак молочної залози. Аби скоротити цей показник, у всіх районних лікарнях області в онкологічних кабінетах встановлені термографи для проведення обстеження молочних залоз. Однак, як наголошують лікарі, для уникнення захворювання в першу чергу потрібне бажання самої жінки, яка повинна постійно слідкувати за своїм здоров'ям.